Богу, бо в молитві надія і сила. І спалає тебе слава, і спалає тебе противників даруй, всім хрестом твоїм покорони люди. Хотів би торкнутись до теплих долон, та я лиш у пісні вернуся. І рветься до неба та пісня моя, як вітер, як крига, що з кресла. З тобою, країно, пов'язаний я, пшеничним моїм перемеслом. Не плач, моя рідна країно, далеками поруч летить поміж небом і морем. Не вбити її вже нікому, не вбити її. Маргарита,
Ми сьогодні маємо незалежну державу, маємо незалежну українську церкву. Храм цей побудований для того, щоб, по-перше, відновити нашу історію, забутну історію, або навмисно замовчену. Ми повинні в нашій незалежній державі відновити всі ті міста, пов'язані з нашою історією. Це подарунок. В цьому році ми будемо в листопаді місяці визначати 300-ліття цієї Батурівської трагедії. Але ми відновляємо ці міста для того, щоб пам'ятати свою історію. Не тільки пам'ятати, а відроджувати в своїх душах українську свідомість, український патріотизм, який повинен бути притаманний нашому народу. Твої Господи Ісус Христос любив свій народ, хоч прийшов спасти все людство, а свій народ любив особливо. Все святости, високодостойні владики, присвяті отці, дороге українство, дорога, люба, мила українська громада, сьогодні на Батурівській землі велике свято. Ми відкриваємо ще одну обитель Божу, з якої тисячами голосами ми будемо звертатися до Господа Бога і молити Його у своїй молитві заступитися за нас, за нашу віру, за нашу незалежність, за нашу державу, за нашу рідну землю. Я знаю, що на сьогоднішньому зібранні багато українців не тільки з України, але і з усіх континентів. Я хотів би щиро привітати їх на цій славній українській батуринській землі і подякувати за той внесок, який українська громада світу приложила для того, щоб підняти цей храм. Практично в кожній цитаті можна говорити про святу Батуринську землю, тому що знати Батурин, знати нашу героїчну його оборону, це значить знати одну із знаменних оборонних незалежних сторінок нашої історії. І дітки, і старці, і жінки, і чоловіки. Трудно коментувати вину цих людей. У них одне було бажання – бачити суверенну, незалежну Україну. Колись Пантелеймон Куліш говорив, правда і неправда ходять, обнявшись по всьому світу. І навіть серед мудрих людей мало таких, які можуть відрізнити, котру, як називати. Дуже важливо, щоб ми знали правду про Батурин. Бо незалежність, чи духовна, чи політична, завжди формується через свідомість. Через наше свідоме ставлення до нашого минулого, до нашої історії, до необхідності мати волю, свободу і незалежність. Як знання, як правда про Батурин. Через декілька тижнів ми відкриємо Батуринську фортецю, яка 300 літ лежала у попелі на кістках героїв, які її захищали. Ми відкриємо музей української держави. Душу тіло не положить за нас.
свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. І тобі одні покорні я співаю, колір чорний, бо то колір мій, бо то колір мій. А як смерть мене спіткає, сироту мене, чорну яму поклають, Христа ніхто не поставить і не спомяне. І не спом'яне, і на гробі не заплаче ніхто по мені. Тільки чорний круг закряче, чорна коронька заплаче. Дощем по мені, дощем по мені. Головне солдатство! Фрунта! Слава! Милиція! Солдатство! Слава! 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 Гетьману Україні! Хлопці, вставайте! Спасибо нашему президенту, спасибо вам за храм, спасибо всем. Ми дуже вдячні, батуринці, вам, ми дуже вдячні. Thank you.
Була
Thank you.
минувший наш пісенний час. Тепер наш Боже просимо уклінно, на грішних нас не май на серці зла. Ти в пісню подаруй нам Україну, ти в пісню подаруй нам Україну, щоб вольною соборною була, щоб вольною соборною була. Твої озера, тут твої смирічки, вишиті сорочки, братики й сестрички, на ріднім порозі пісню заспіває, лиш дівоче серце спокою не знає. Ой, тебе чекаю. Я вже розказав. Історія древня, так. Взагалі, але не допуска історія. Ну, на дошках в леса ніби десь там проскочило. Вороньєж. І не знаю, ну всі ж однак в сірі, всі. І нарешті приходять, виходять до нього. Це він каже: «Слава Ісусу Христу!» Oh!
не душу вас велич. Ой, була в нас неніка мати, Запорозька славна січ. Hey! Hey! Щоб іскрилась Україна на гетьманській булаві, обмочила землю рана із козацького чола, щоб неправда помирала. Thank you.
дочки наші. Показуємо те, що ці люди, які стали жертвами цього страшного злочину, навіки з нами, постійно ми про них пам'ятаємо і скорбимо про них. Вічна їм пам'ять. Ми про них пам'ятаємо і скорбимо. Царство їм небесне. Розіп'ята на Христі. Мати Україна виплакала не одного сина. Де ж ви, мої соколята? Де ж ви, мої милі? Нема їх, бо повмирали. Хрести на могилах кругом лиш чорніють. Прости нас, рідна ненько, що ми повмирали. Що ми квіти в твої коси, та й не повплітали. Росли квітки весняніє, ми їх всі поїли. І бадиллячко, і липу, нема ніде й пилу. Безневинно загинули, нема нас у світі. Прости нас, ти любаненько, бо ми ж твої діти. Так сказали і полетіли в небеса високі. Не побачить їх ніхто вже, хіба лише сокіл. Пам'ять наша є нетлінна, пам'ять незборима. Не затліє в ній ніколи мати Україна. Світла у дізнах.
святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Живе з юнаківки. Коли помирала вся її сім'я, і вона залишилася маленькою дівчинкою, їй було вже 7 чи 8 років. І їде повозка по селу і збирає вже мертвих людей по хатах. І доїжджає цей чоловік до неї додому і каже: давай же ж я тебе закину разом з ними, бо ти вже і так одною ногою в могилі. Бо завтра, я думаю, що я вже не зможу вивозити і тих людей. Взяв її на цю фуру. Але дівчинка їде на цій фурі і думає, чого я буду там робити. Скочила і побігла геть. І вона якось побігла, шукаючи ті колоски, шукаючи якусь поживу, вижила. І залишилось так, що помер цей на другий день чоловік, і в нього було ще двоє чи троє дітей. І сталося так, що ця дівчинка була старша за них і вигодовувала ще їх. Пам'ятаємо про тих людей, бо вони невинно замучені. Пам'ятаємо і складаємо шану, бо це трагічні сторінки нашої. Yeah.
понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і повину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани ви корміте, і вражаю злою кров'ю мою окропіте. Запорожці, негаразд вчинили, степ широкий, край веселий, та й занадто пастили. Наробили колись шведи великої слави, утікали з Мазепою в Бендери, з Полтави, а за ними й Гордієнко. Нарадила мати, як пшениченьку пожати, Полтаву достати. Ой, пожали б, якби були, одностайне стали, та з фастовським полковником гетьмана єднали, не строміли б списи в стрісі у Петра, у свата. Не втікали б із Хортиці славні небожата, не спиняв би їх прилуцький полковник поганий. Не плакала б Матер Божа в Криму за Україну. Як мандрували день і ніч, як покидали запорожці, Великий Луг і Матір Січ, взяли з собою Матер Божа. А більш нічого не взяли. І в Крим до хана понесли на нове горе Запорожжя. Заступила чорна хмара, та білою хмару опанував запорожцем поганий татарин. Хоч дозволив хан на пісках новим кошем встати, та заказав запорожцям церкву будувати. У наметі поставили образ Пресвятої і крадькома молилися. Під твою милость прибігає Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбі. Боже, ні з тобою, мій краю прекрасний, розкішний, багатий, хто тебе не мучив? Якби розказати про якого-небудь одного магната історію правду, то перелякати саме пекло можна. А Данта старого полупанком нашим можна здивувати. І все то те лихо все кажуть от Бога. Ти вже ж йому любо людей мордувай, а надто сердешну мою Україну. Що вона зробила? За що вона гине? За що її діти в кайданах мовчать? Розказали кобзарінам про воїни й чвари, про тяжкі лихоліття, про люті її кари, що ляхи нам завдавали, про все розказали. Що ж діялось по Шведщині? То й вони злякались, оніміли з переляку сліпі небораки. Отак її воєводи Петрові собаки рвали, гризли. І здалека запорожці чули, як дзвонили у Глухові, з гармати ривнули,
як погнали на болото город будувати, як плакала за дітками старенька я мати, як діточки на орелі лінію копали, і як у тій Фінляндії в снігу пропадали. Чули, чули запорожці з далекого Криму, що конає гетьманщина, не повинно гине, чули, чули небожата, чули та мовчали. Бо їм добре на чужині мурзи завдавали, мордували сіромахи, плакали. І з ними заплакала Матер Божа сльозами святими, заплакала милосердно, не наче за сином. І Бог зглянувся на ті сльози, причисті сльози, побив Петра, побив ката на наглій дорозі. Вернулися запорожці, принесли з собою гетьманщину, той чудовий образ Пресвятої, поставили віржавиці в мурованім храмі. От там вона й досі плаче. Та за козаками чорна рілля і зорана, гей, гей, чорна рілля і зорана, і кулями засіяна, гей, гей, і кулями засіяна. Землю їм пророка, свою любов благовісти, святую правду розвісти. Не наче наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка. Скрізь ходили за ним, і сльози знай лили, мовчені люди. І лукаві Господнію святую славу розстелили, і чужим богам пожерли жертву. Омерзились! І мужа свята, горе вам на стогнах каменем побили. І праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих диких, кайдани повелів кувати, глибокі тюрми покопать. І роде, лютий і жестокий, бо місто кроткого пророка царя вам повелів надати. Споконвіку було слово. Цей неоціненний скарб дав Господь у користування кожному народу і наказав берегти його. І якщо приходили часи, що люди забували про це, соромились і цуралися слова, Господь посилав на землю
своїх посланців, давав їм трудні долі і ввіряв слово. І піднімались вони на Голгофу, піднімаючи людей до вершин духу. Таким був Шевченко. Господь вибрав його серед нашого народу і послав до нашого народу, щоби українською мовою сповістити небесні глаголи. Шевченко, як ніхто з світових поетів, знав Біблію, знав, розумів і переспівав. І він переказав нам оцю велику правду, правду про торжество Божої справедливості на землі. Шевченко ставив перед нами питання, хто ми, чиї батьки, ким, за що закуті, і давав відповідь, що всі наші проблеми є у нас самих, у нашому зрадництві, у відступництві нашої еліти, і не тільки еліти, але і простих людей. І він закликав кожного з нас умийтеся, образ Божий багном не скверніте. І лише тоді, коли ми станемо жити за Божими законами, лише тоді, коли на перше місце поставимо Бога, потім Україну і потім сім'ю, і це все зіллється в нас угоєдино, лише тоді ми будемо мати те, що казав Шевченко. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Хай буде, чи гола, то й гола. Та ніхто не розважає і не докучає, чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох кажуть, і плакати, мов, легше, не наче, не потурай. Легше плакати, як ніхто не бачить. Сонце йде, і за собою день веде, і вже тіні хребет на силі, вже ворушиться це і буде правда. Навчилася любити, не раз такому дубу стане, не раз барвінком зацвіте. Отак буває, в темну яму святеє сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка поросте. Садок вишневий коло хати, трущі над вишнями рудуть, луга дарі з лугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері мече. Та безталанною мою, мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися згори на Дніпр широкий, на яри та на лани Золотополі та на високі її могили. Дивитись, думати, гадати, коли то їх понасипали, кого там люди поховали. І вдвох тихенько заспівати ту думу сумною днедавну про лицаря того гетьмана, що на огні ляхи. Наша старина помері сумиря. Не стане знаку на землі, а ти пишалася колись
добрій розкоші. Країн, мій любий, краю неповинний, за що тебе Господь карає тяжко? За Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є правдиво і незримо, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховну твою утробу і рек во гніві. Отреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся во злобі, сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата, і плача, матернього плача, і сповню гради і поля, да зрить розтленна земля, що я держитель і все бачу. Ми вам дуже вдячні, дай Бог вам здоров'я всім, наснаги, що ви славили нашого Господа і нашу маленьку Україну. Спасибо. Дякую. І щоб ви нас не забували, і нас край квітучий, гостинний, і приїжджали до нас почати. А ви до нас? Ви до нас, дуже прошу. Прийміть наш хліб. Він нас святий. Як і нас, у вас є на хліб, сюди завжди. Саме дорожче, як і нас. Для вас, в особі вашого отця, подарувати компакт-диск нашого хору. Дякую. Життя за майбутнє твоє.